Пане Тарасе, моє перше питання ще раз повторю, можливо, ви тоді не почули. Чи зайшло судно у порт Південний, те, яке має в Ефіопії відвезти пшеницю? Вітаю. Дійсно, судно вже підійшло. І завтра плануємо, що розпочнеться відповідне навантаження пшениці для відправки в Ефіопію. А скільки Україна загалом відвантажує зерна у межах світової програми, продовольчої програми світової? Україна історично була одна з основних постачальників світової продовольчої програми. Якщо ми візьмемо довоєнний період, то ми в рік відвантажували майже 1 мільйон тонн, понад 820 тисяч тонн пшениці. А якщо подивитися всі об'єми, то Україна надавала 20% всіх поставок світової продовольчої організації. Тому Україна історично завжди вкладала значну роль. Поки було блокування портів, звісно, в нас не було можливості продовжувати, але з розблокуванням портів, в тому числі за рахунок завтрашніх і майбутніх поставок, впевнені, що ми можемо аналогічні позиції вернути та забезпечувати добробут в усіх країнах, які потребують продовольства. Після того, як три порти Одещини були деблоковані і нарешті морський експорт хоч трошки відновився, як вплинуло усе це на внутрішні ціни на продовольство? Тому що аграрії скаржилися на те, що просто нижчі собівартості мають віддавати збіжжя. Оскільки експорт зупинився з початком війни і пропозиція була набагато більша, ніж попит, ми війшли з рекордними перехідними залишками. Дійсно, поступово відбувався обвал зниження цін. І навіть дійшло до рівня на початку липня, що не покривав собі вартість. Але після підписання 22 липня зернової ініціативи і фактично з серпня фізичного експорту з чорноморських портів, ми бачимо відновлення гривневої ціни. Щотижня мінімум на 5-8% зростає, і ми очікуємо, що вона найближчі тижні, в вересні, вже буде такою, що покриватиме відповідно собівартість, і потім вирівнюється до справедливих ринкових умов, що дозволить українським фермерам продовжувати осінньо-польові роботи, продовжувати операційну діяльність і працювати по вирощуванню сільгоспродуктів. Про перехідні залишки. В якому стані зараз зерно минулорічного врожаю, те, яке ми не змогли вивезти через повномасштабну атаку Росії, чи воно не зіпсувалося на елеваторах? Продукція і зерно може зберігатися декілька років без втрати якості. Варто зауважити, що ми врожай зібрали минулого року вчасно. Заклали його згідно технології на елеватори з дотриманням усіх вимог. Тому збіжжя 2021 року, воно відповідає якісним показникам. Ще раз повторюсь, воно зберігалось на елеваторах, які мають всі необхідні сучасні технології для того, щоб якість була відповідною. І, в принципі, навіть ще наступних 2-3 роки могло би за необхідності там спокійно лежати. Також варто зазначити, що кожна експортна відправка, вона супроводжується фітосанітарним сертифікатом, який підтверджує показники якості. І те, що ми постійно нарощували експорт, і зараз він продовжується, якраз ще раз засвідчує, що якість вона відповідна, і його готові купувати країни, які потребують. Але ж бачите, був оцей епізод із Ліваном, коли замовник відмовився від судна із кукурудзою, і йому довелося біля Туреччини швартуватися. Щось відомо про цю ситуацію? Чому там відмовилися від нашої кукурудзи? В даному випадку не піднімалося питання якості. Це було питання, що замовник посилався на те, що було просрочка відправки, так, що відправка була через 5 місяців, і замовнику вже немає потреби в даній продукції. Тому це інший зовсім випадок, який, знову ж, не пов'язаний з якістю продукції. В цілому
Звісно, що в приватних відносинах господарських такі випадки є частими і були і в мирний час. То на цьому не концентрувалась така увага. Тому ця продукція далі, ми знаємо, що ведуться перемовини, ми не будемо їх розголошувати, бо це комерційні відносини, але вже є потенційні покупці, куди вона направиться, по фітосанітарних сертифікатах якості все гаразд, а в замовника зими змінилися плани. Це в ринкових умовах часто буває, і це не є якась форс-мажорна обставина. Зрозуміло. Як просуваються цьогорічні жнива? Скільки аграрії вже зібрали зерна? Станом на сьогодні ми можемо вже констатувати про збір понад 20 мільйонів тонн зернових. В основному це пшениця 15 мільйонів тонн та ячмінь близько 5 мільйонів тонн. Також варто зазначити, що завершився збір озимого ріпаку. І також цьогорічний валовий врожай становить 2,9, тобто майже 3 мільйони тонн ріпаку. Якщо ми говоримо про ранню групу, то збір урожаю на 90% вже завершений. Угу. А який відсоток врожаю фермери втратили через бойові дії? І які програми компенсації або допомоги держава для них розглядає? На жаль, через проведення активних бойових дій чи тимчасову окупацію на відповідних територіях не було посіяно, фактично втрачено, якщо в масштабах перераховують країни, 25% посівних площ. Також частково були втрати через мінування або розстріли полів. В тому числі ми бачимо, що і на сьогодні обстріли продовжуються. Наприклад, в нас є деокупована Чернігівська та Сумська області, але ближче до кордону постійно обстріли відбуваються, що не дозволяє безпечно проводити відповідні польові роботи. Якщо ми подивимося на те, які заходи уряд та держава застосували цього року, перш за все, це було запровадження програм пільгового кредитування. Фактично майже 20 тисяч аграрних виробників скористалися цього року відповідними пільговими кредитами, а вартість їх була 0% з точки зору сплати відсоткової ставки. І в цілому було видано за портфельними гарантіями 25 мільярдів, якщо дивитись без аграрний портфель кредитів, то понад 40 мільярдів гривень. Також паралельно з доступним фінансуванням з 1 липня були запущені грантові напрямки під амбрелою «Є робота». Вони передбачають можливість фінансування від держави 70% витрат на закладку саду, на будівництво теплиці або на запуск виробництва з переробки сільськогосподарської продукції, тобто створення доданої вартості виробництва харчових продуктів. Це є безпрецедентно. 70% на старті проєкту платить держава, 30% – відповідний заявник. Це, перш за все, дозволить диверсифікувати напрямки виробництва відповідним аграріям, що зменшить їх ризики залежності від тих чи інших форс-мажорних обставин. Ну і, звісно, це створення десятків тисяч нових робочих місць, перш за все, в сільських територіях. Зрозуміло. Так, це проєкт «Сади перемоги», так, якщо я не помиляюся. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, став учасником нашого марафону.